вдячна Анастасії Віталіївні за консультацію юридичну. Ми звернулися з приводу вирішення кредитного питання. Так, виникла заборгованість по кредитам, і от вона об'єктивна, пов'язана зі станом здоров'я. І надана детальна консультація, пояснення і зрозуміло, як далі рухатися, і надана інформація, яким чином ми можемо вирішити це питання за допомогою вашої юридичної компанії.